Прийшла квитанція за опалення. Я дуже незадоволена. Допоміжні приміщення місця загального користування. Якщо у нас лічильник загальний, ми і оплачували загальне місця користування. І квартплата за що? Тоді 24 гривні за опалення. Жінці не втямки, звідки у звичній квитанції за тепло з'явилися ще дві нові графи. А саме опалення місць загального користування та абонентська плата. За тепло квитанція в мене прийшла. Получилося в мене 1329 разом з допоміжними приміщеннями. Якби не було 152 гривні дополнительно, мене було б 1117 гривень. Як вони розрахунок робили? Додає, під'їзд у них не опалюється уже близько 20 років. У нашому під'їзді, на Лермонтова 7, перший під'їзд, батарея вже 20 років не функціонує. Її немає. У мене сусіда автономне опалення, то він наоборот опалює, то виходить тепло сюди на під'їзд. І ті мешканці будинку, які встановили автономне опалення, не розуміють, чому теплоенерго присилає їм платіжки. Ми були в шоці, що нам комуненерго виставляє платіжки, яких ми не маємо отримати, бо у нас навіть з ними не заключений договор. У нас немає батареї загального опалення, все обрізано. Але розрахунок за абонплату та опалення місць загального користування прийшов. У нас прийшло щось 26 гривень якісь там абонплата і 84 гривні за оце доставку типу тепла у нас до нашого під'їзду. А за що? Ну розумієте. Нема у нас батарей в під'їзді. В Рівнетеплоенерго пояснюють, з 1 листопада і справді в платіжках за тепло з'явилися деякі зміни. Але додають, суму, яка винесена в окремі графи, мешканці будинків сплачували і раніше. Фактично всі ці суми, що зараз розбиті на три частини, вони входили в одну строчку. За винятком повірки. Додає, абонплата включає в себе роботу людей, які обслуговують теплові лічильники, роблять розрахунки і надсилають квитанції. В цю суму входить і повірка побудинкових приладів обліку. Після нововведення сума абонплати стала справедливою. Фактично абонплата в різних будинках відрізняється. Тобто в залежності встановлений тепловий лічильник, не встановлений, вона буде різною. Відповідно, будинок буде платити лише за ті послуги, що споживає конкретно він саме. За опалення місць загального користування змушені платити і ті мешканці будинку, в яких встановлене автономне опалення. Інша ситуація була б, якби автономку мали всі без виключення мешканці будинку. За цю послугу зараз платитимуть всі. Тобто ті рівняни, які до цього там різними способами відключились від централізованого опалення, за опалення місць загального користування, це ісходові клітини, підвальні приміщення, горища, дехто апелює, що там, в принципі, не має приладів обліку, але все ж таки там тепло, там не є мінусових температур, завдяки цьому не замерзає ні система водопостачання, ні система каналізації і фактично користуються цими послугами, хочучи цього чи ні, фактично всі споживачі. В Рівнетеплоенерго зазначають, абонентську плату рівняни сплачуватимуть впродовж всього року. За обігрів місць загального користування – лише під час опалювального періоду. Ольга Данілюк, Павло Стецюк, Богдан Котнюк. Новини Рівного.